29 вересня добігає свого завершення рік Архангела Михаїла, який церква в Україні розпочала 3 грудня 2023 року. Євхаристію з нагоди урочистого завершення цього року у санктуарі Пресвятої Діви Тартаківської очолив єпископ-емерит Одесько-Сімферопольської діецезії Броніслав Бернацький. Урочистість розпочалася процесією з фігурою святого Архангела, яка прибула з Гаргана, та молебнем за заступництвом святого Архангела Михаїла у намірах справедливого миру для нашої батьківщини, а також за наших захисників та захисниць і потрібні благодаті для нашого українського народу. Проповідь виголосив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, архієпископ Львівський, в якій він пригадав історію об'явлення Архангела Михаїла та розповів про мандрування фігури святого з Гаргана парафіями нашої архідіецезії. На завершення львівський митрополит подякував всім присутнім за спільну молитву, зокрема очільнику урочистості єпископу Броніславу Бернацькому, та щиро привітав владику з ювілеєм 80-ліття, який він буде святкувати уже завтра. Дякую Богу, коли нас зібралися тут і вас в костелі. І я з цілого серця хочу подякувати арцибіскупові Мечиславові, що запросив мене тут, бо я вже є найстарший літами в єпископаті України. Це найстарший роками. Але, значить, ще приїхали тут і спільно з вами молилися, так що я вже дуже вдячний вдячний за запрошення, бо теж і пережили то все так само разом з вами, дивлячись на цю святиню, яка так знищена. І при собі прийшла мені на пам'ять, що колись львовські біскупи їздили по цій території, наче святили ці святині нові, консекрували їх, були тут великі батько, людей було, співи були, де все. А потім був занепад. Занепад була, наче комуна все нищила, ламала. І не тільки святині, але й серця людські. І сьогодні, наче на цих, наче і на теперішніх біскупів, і на священиків, припадло нове, не тільки відновити те, що старе, ще заховалося на святині, але відновити і парафії. Так же тішуся вже тут і в Львовській архідіецезії мається такого арципастежа, який швидше не тільки вже однав'я, але й будує костьоли. Я дякую вам за спільну молитву. Тішуся, що ми знову відкриваємо свої серця на Божу любов, на Божу Божу Матері Тартаківської і святого Архангела Михаїла. Дуже вдячний нашому єпископу Броніславу, єпископу Америки, який довго років відновлював церкву діцезії Одеси-Сімферопольської. Я вітаю тобі цю землю, як мені тоді єпископ назначив настоятелем, і прошу, щоб ти звідси розпростер свої крила і охороняв всіх нас. Святого Михайла прийняти благодать і ласку. Вода освячена до хвилинки. На колінах прибігає все блага, бо ми чули голоски. Амінь, Марія, амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою благословенна ти.
благословена ти поміж жінками, і благословен твій Ісус. Душа Священний єпископе Боніславе, всечесні отці та богпосвячені особи, возлюблені у Христі брати і сестри. Добігає до кінця рік, присвячений святому Архангелу Михаїлу. Але не закінчується наше чування. Але не закінчується наше чування з покровителем наших складних справ. Посвячена державним секретарем апостольської столиці кардиналом Пєтро Пароліном, фігура святого Архангела Михаїла, мандруючи нашою архідіцезію, прибула до Тартакова. Прибула до санктуарію Матері Божої, до Діви Марії, яка особливо опікується хворими, особами похилого віку і тими, хто вирішив у цьому житті допомагати ближнім у хворобі і старості. Від сьогодні у цій святині завжди чекатимуть на нас Ісус Христос і Богородиця, і святий Архангел Михаїл.